Що, почав кашляти? Так. Та він уже цілу ніч кашляв. Ой, почалися холоди, школа, застуда і кашель тут як тут. Ну що, не будемо знову запускати кашель? Пектолван Плющ сприяє полегшенню кашлю при його початкових проявах. Смачненькі. А головне, зменшує в'язкість мокротиння та полегшує його відходження. Як твій кашель допоміг, Плющ? Плющ, хочу, кашляти не хочу. Пектолван Плющ – полегшення симптомів кашлю, що тільки розпочався.